Доброго дня, шановні глядачі, ті, хто слідкує за сьогоднішнім заходом в Українському кризовому медіа-центрі. Сьогодні у нас брифінг, який стосується найбільш резонансно обговореної події, те, що обговорюється не тільки в Україні, і, на жаль, наслідки величезні, з якими зараз прямо наші всі причетні служби намагаються впоратися. Дуже багато людей постраждало після підриву Каховської станції. Я навіть не кажу дамби, тому що ми розуміємо, що це знищило всю цю систему. І резонанс міжнародний величезний. Вчора чи сьогодні вночі по київському часу відбуло засідання Ради безпеки ООН по цій тематиці. І, власне, всі обговорення сконцентровані на наслідках якраз цієї катастрофи. А ми хотіли би сьогодні проговорити тему, сконцентруватись більше не тільки, скажімо, не тільки на наслідках конкретних от екологічних, те, що обговорюється, руйнування Каховської станції, але на тому, що говорилось ще минулого року, дуже активно вплив взагалі цього на ядерну безпеку, Запорізька станція. Взагалі, що це таке? Що це за дії? Куди вони ведуть? Чи можна говорити сьогодні про якісно новий етап російської війни проти України? Нові засоби? Власне, яка основна ціль? І чи є реально на сьогодні зростання ядерної загроз, які на офіційному рівні, я бачу, останнім часом ми робимо моніторинг у КМЦ, ну так, применшується. МАГАТЕ насправді робить притаманні, я би так сказав, заяви цієї організації, всіх заспокоює, офіційно ми бачимо те ж саме, але я думаю, що дуже важливо почути експертну думку. У нас є можливість незалежної експертної думки людей, які не представляють зараз владу, але точно знають в деталях і з власного досвіду роботи на відповідальних посадах, і зараз відслідковування всієї тематики, знають ситуацію, можуть зробити прогноз, можуть зробити правильні висновки. Я думаю, що було б нечесно не поділитися з людьми цими висновками, а якісь ідеї, пропозиції можуть бути застосовані прямо зараз для підсилення української офіційної позиції. Юрій Іванович Костенко, не буду представляти частину вашої політичної роботи, державної, суспільної, як експерт саме в питаннях екології, ядерної безпеки, як людина, яка, наскільки я знаю, була і кандидатом від України на главу МАГАТЕ, може тоді би була б і ситуація дещо інша. Колишній міністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки України Юрій Іванович Костенко. І хотів би, щоб ви розпочали, а Ольга Павловна Кашарна, яка є якраз тут легше, тому що Ольга Павловна зараз на всіх екранах, я тільки зранку побачив на міжнародних всіх і на українських, і тому дуже коротко, експертка з ядерних енергетики. Прошу, Іванович, ваше слово. І я хотів би, щоб ви тут нам показали цю картину більш широку. Куди це веде, що робити з цим і що наступне? Що наступне після цих подій? Дякую. Я якраз і хотів зосередитися вже не на наслідках того, що зруйнована дамба, і зараз здебільшого акцент робиться на тому, що ж воно буде, прогнози екологічні. Але це вже наслідки тієї страшної агресії, яку веде Росія, без жодних дотримання жодних норм, правил ведення війни і здійснюючи тероризм. Почався цей тероризм із захоплення Чорнобильської атомної станції, пізніше Запорізької атомної станції. І згідно норм МАГАТЕ і міжнародного права це називається ядерний тероризм. На це, на превеликий жаль,
не звернуло увагу ні Радбез ООН, ні саме МАГАТЕ, про це детальніше я пізніше скажу. Але саме це, як на мене, стало новим етапом ведення сучасної війни російським агресором. Тому що, ви знаєте, найбільше, чого світ боїться, це застосування зброї масового знищення. І тому вчорашній підрив Росією дамби, це вже можна назвати початок використання Росією засобів знищення, масового знищення людей, екосистем. Це можна називати екоцид, можна називати геноцид. Але в першу чергу я назву це те, що застосована зброя масового знищення Росією вперше в 21 столітті. І те, про що всі експерти попереджали у зв'язку із збрядженням Путіним ядерною булавою, знаєте, такий собі дикун з ядерною булавою, це коли йому поставили червоні лінії, якось згасло в Росії, натомість ніхто не звернув увагу, що Росія тримає у заручниках атомну станцію, вибух якої може призвести до набагато більшої катастрофи, ніж застосування ядерної зброї в Японії напередодні завершення Другої світової війни. Знаєте, ну як людина з великим політичним досвідом і з великою долею зустрічей з різними високопосадовцями світовими і українськими громадянами, як міністр охорони довкілля ядерної безпеки, на зустрічах щодо потенційних загроз з боку Чорнобильської АЕС, попри те, що вона зупинена, але там є зруйнований реактор із 200 тонами ядерного палива, і процеси, які відбуваються, дійсно, ніхто не знає з фізиків, як їх, умовно кажучи, прогнозувати, до чого це може привести і як з цим боротися. Так люди на мої там певною мірою заспокоєння щодо того, що Чорнобильська станція під контролем, вони говорили таке. Вона була під контролем і в 86-му році, а те, що я отримала там радіоактивне опромінення і те, що я втратила здоров'я, то мене не цікавить, чи це був мирний атом, чи це ядерна боєголовка. Оце те ж саме можна сказати і сьогодні. Людей, які вже страждають, які багато, мабуть, вже й загинули, ми не знаємо точну дату, точну кількість, тому що там окуповані території, їх не цікавить, що це був вибух на дамбі. Їх цікавить власне життя і власне здоров'я. Отже, те, що Росія зробила, я називаю принципово новим етапом введення російським агресором, російським терористом цієї страшної війни проти людства, не тільки проти України, проти людства. Немає реакції, якої хотів би в першу чергу побачити з боку світових експертів, світових лідерів і відповідних безпекових структур. В першу чергу це стосується Радбез ООН, друге – це МАГАТЕ. Адекватної реакції на загрози, які далі, я думаю, будуть лише збільшуватися, і тим більше пропозиції, як уникнути подальшої ескалації, я не бачив. Те, що Росія говорить ескалацію щодо надання нам спочатку хаймарсів, тепер от F-16, Лавров постійно про це теревенить свою цю мантру, що це ескалація, на яку йде Захід. А те, що Захід не може консолідовано сказати, що Росія такими діями не просто веде до ескалації, вона веде до початку Третьої світової війни, тому що вже застосовано зброя масового знищення. Оце те, що бракує у світових мас-медіа. Тому моя перша рекомендація, принаймні, до української влади, до українського МЗС, саме так треба констатувати сьогодні цю подію, а не говорити про аспекти, чи хто там підірвав які частини, там, чи це там екологічна масштабна катастрофа. Ні, це початок нового етапу російської агресії. І в цьому контексті я вже як спеціаліст із ядерної безпеки можу сказати, що, на превеликий жаль, всі дороги далі будуть вести до Запорізької атомної станції. Технологія підриву Каховської з боку
російських терористів Каховській гідроелектростанції відоме. Ще в жовтні минулого року вони почали завозити вибухівку на гідроелектростанцію і розміщувати її у тих місцях, які дадуть найбільший ефект, що ми побачили вчора вночі. Те ж саме відбувається, на превеликий жаль, і на Запорізькій атомній станції. Неофіційна інформація на турбінних залах і в багатьох інших приміщеннях російські терористи завозили вибухівку. Мінування відбувається. Масштаби ніхто не знає, крім Генштабу Росії. З іншого боку, місія МАГАТЕ, яка єдина корисна, яку дійсно єдину корисну справу реалізував гендиректор МАГАТЕ пан Гросі. Але ж їх не допускають до всіх цих приміщень для контролю. А ви знаєте, що головна місія МАГАТЕ – це контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї. Українська атомна станція, зокрема, українські атомні станції, зокрема, Запорізька, вони знаходяться під юридичним контролем МАГАТЕ. Я підписував угоду із гендиректором МАГАТЕ щодо гарантії безпеки у 96-му році, перепрошую, в 95-му році. І можу однозначно стверджувати, що те, що не пускають інспекторів МАГАТЕ, які мають право на будь-якій станції, що знаходиться під їх контролем, не те, що в будь-яке приміщення, в технології, як кажуть, влазити, це є кричущим порушенням зобов'язань Росії в МАГАТЕ і порушенням міжнародного права. Отже, мій висновок такий, що свого роду те, що відбулося на Каховській гідроелектростанції і те, що сьогодні переживає і Україна, і світ, це предтеча до того, що може відбутися у набагато гірших масштабах у вигляді величезної ядерної і радіаційної катастрофи на Запорізькій атомній станції. Якщо зараз Росія побачить ніяку, ну так, дипломатичну тільки реакцію Заходу на початок використання нею зброї масового знищення, то я не хотів би бути поганим пророком, чи навпаки пророком злим, щоб розписувати все, що може відбутися далі на Запорізькій атомній станції. Це головне, на що треба сьогодні звернути увагу українській владі, президенту, уряду і Міністерству, зокрема, закордонних справ, як рупору позиції українського уряду, провести не тільки відкриті дебати в усіх можливих і неможливих інституціях, і в першу чергу безпекових, але й по дипломатичних каналах провести дуже ретельні переговори із нашими партнерами, які допомагають нам ліквідовувати путінську навалу в Україні, і їх не просто попередити, а їх просити для того, щоб відбулися з боку європейських країн та Сполучених Штатів Америки дуже жорсткі переговори щодо червоної лінії, яку Путін не має права перетнути. Масштабна аварія на Запорізькій атомній станції. Дякую за це вступне слово. І, очевидно, ми розуміємо, що це може бути і наратив ворога російський, щоб нагнітати ситуацію, ця лінія. Але ми не можемо не говорити правду, не реагувати. Я думаю, що все-таки та позиція, яку ви озвучуєте, Іван, говорити про ризики, вона правильна. Тому що просто заспокоїти, виходячи з ситуації, як це роблять наші зараз офіційні структури, просто заспокоїти, що от безпосередньої загрози немає. Але тут же не йдеться про безпосередню загрозу, а йдеться про те, що контроль за ядерним об'єктом знаходиться в руках терористів. Тим більше ще і з вибухівкою, і зі всім іншим. Що би не говорили там про дамбу чи ЗАЕС, але і там вибухівка. Це катастрофічна ситуація, на яку ніхто не може знайти реагування. І все-таки я так загально, це моє враження, але що насправді, Ольга Павловна, які у нас є дійсно у громадян України можуть бути побоювання
стосовно цієї теми, яка завжди обговорювалась, рівень води в ставку охолодження, чи є, чи немає, чи є альтернативні варіанти. Цю частину, тобто, що ми маємо на сьогодні, чи погоджуєтесь ви з такою позицією офіційною, що зараз безпосередньо нема загрози, і все-таки, а чи можна тоді говорити, що її не буде в умовах, коли нема контролю? Наскільки важливо, щоб цей контроль був за українськими спеціалістами? Тобто може продовжуватись так довго, що він знаходиться в руках, які ми бачимо, ну, дуже непрогнозовані, з точки зору обслуговування навіть цієї станції? Прошу. Дякую за запрошення. Ну, по-перше, я хотіла б наголосити, що енергоблоки ЗАЕС з початку вересня 2022 року, 5 енергоблоків знаходяться в холодному зупині і один в гарячому зупині, це 5 енергоблок. Тобто за 8 місяців реактори розхолоджувалися, і температура теплоносія першого контуру знизилася. Тому для охолодження ядерного палива, що знаходиться в активних зонах реактора, зараз потрібно менше обсяги води, ніж коли вони працюють на потужності. Це по-перше. По-друге, я хвилююсь, що енергоблок номер 5 не переведений в режим холодний зупин. Треба це було зробити держатомрегулювання, змінити умови ліцензії. А нагадаю, що Путін хоча і підписав указ про передачу ЗАЕС у власність Російської Федерації, там в указі є, що українські ліцензії на експлуатацію ЗАЕС і персональні ліцензії українського персоналу діють до 1 січня 2028 року. Тому, на мій погляд, держатомрегулювання приймав запізніле рішення. І про перевід холодний зупин деяких блоків тільки в лютому 2023 року. А це треба було зробити в серпні 2022, коли почалися обстріли, систематичні обстріли, системні ЗАЕС. Так, зараз є ставок-охолоджувач поряд з ЗАЕС. Там дзеркало його близько 8 квадратних кілометрів. Рівень над рівнем моря 16,6 метрів. Обсяг достатній для роботи в такому режимі всіх енергоблоків, як зараз, декілька місяців. Крім того, є мобільні насосні станції, які були придбані на майданчику ЗАЕС після аварії на Фукусімі. Є мобільні дизель-генератори. Мобільні насосні станції можна використовувати, оскільки вони такі рукави мають, як пожежні машини, довжиною до 2 кілометрів. Тобто, якщо ставок охолоджувача буде втрачати воду через випарювання чи через технологічні втрати, то можна поповнювати цей ставок цими мобільними насосними установками за однією умовою, якщо не вкрадені до цього часу. Бо, а чи вони там є? Бо мої джерела з персоналу пишуть про те, що вночі КАМАЗи виходять з майданчику промислового, тентовані КАМАЗи. Є вже підтверджено, що розкрадене обладнання навчально-тренувального центру для ремонтного персоналу з маніпуляторами, з комп'ютерними кодами, програмами. Це проєкт був Європейського Союзу та України по створенню такого європейського центру для ремонтного персоналу навчально-тренувального для реакторів типу ВВР, які експлуатують в Центральній Європі також. Тобто мародерство має місто. Це з одного боку. Артезіанські скважини, таке інше. Але я сьогодні написала текст в Фейсбуці, що Росія діє за принципом злочин, оголошений заздалегідь. Як це було з змінуванням дамби Каховської ГЕС? На минулому тижні Путін в коментарях ЗМІ повідомив про брудну бомбу,
і пов'язав її з АЕС. Вчора російські пропагандисти сюжет зробили, що затримано два українських в лапках диверсанти, у яких, значить, брудна бомба, взривний пристрій і так, так і інше. Тобто це йде підготовка інформаційного середовища для майбутньої провокації НЗС. І я впевнена, що вона буде. Бо це мавпа зі зброєю. Мавпа зі зброєю. І крім того, це культ смерті в Росії. Вони не мають жалі ні до наших громадян, оскільки окупована Херсонська область, Запорізька, вона за Конституцією Росії вважається територією, тобто вони підірвали дамбу, щоб застосувати зброю масового знищення до власного населення. А до цього прийняли рішення своє урядом, що такі розслідування не проводяться так, на території. Так, і це не випадково, бо 30 травня уряд Росії прийняв постанову про те, що заборонено проводити розслідування техногенних аварій до 1 січня 28-го року, тобто додати дії українських ліцензій на ЗАЕС. І перераховані території – це ДНР, ЛНР, Запорізька, Херсонська області. Тобто це не випадкові збії, абсолютно. Що стосується ризиків і місії МАГАТЕ. Я підтримую колегу, так, місія МАГАТЕ обмежена в своїх діях на майданчику ЗАЕС. Я маю підтвердження від персоналу, що вони не мають права вільно пересуватися майданчиком, вони не мають права спілкуватися з персоналом ЗАЕС тільки через перекладача, який співробітник ФСБ, що зрозуміло. Вони не мають доступу до окремих приміщень. Є інформація, поки що не підтверджена, про те, що цілісність пломб на ділящихся матеріалах також порушена, пломб МАГАТЕ. Крім того, я хвилююсь, що на початку травня, коли фейкова евакуація мешканців Енергодару відбувалася, так, на сайті МАГАТЕ з'явилося повідомлення, що місія повідомила, що вони не можуть оцінити масштаб евакуації, тому що вони не мали можливості достатися Енергодару. Ну, і там тобто, скільки там зараз персоналу МАГАТЕ? 3 або 4. Але вони заручники. Тобто, крім того, крім конвенції, міжнародної конвенції про протидію актам ядерного тероризму, Росія порушує вже міжнародну конвенцію, порушила Чорнобильська АЕС, конвенцію про протидії захвату там, заручників. А от, ясно. Тобто, бачу, як події розвиваються, і на мій погляд, місія МАГАТЕ, вона виконала своє завдання, вона повідомила світу і через Раду безпеки ООН, і через звіти свої про те, що там відбувається. Але зараз вона не потрібна там. Вона не потрібна, бо я прогнозую, що Росія може використовувати експертів місії як заручників при виході з ЗАЕС. Вона може їх вбити, і, бо це варвари 21 століття. Тому те, що в Росії заявив, що ротація, яка не відбулася 26 травня через погодні умови, бо підтопило ґрунтові дороги для ротації, і ця місія там перебуває другий місяць, він очолює ротацію, це піар гендиректора, який не зміг за 7 місяців створити зону безпеки, про яку заявив у вересні. А не тому це, вибачте, що я перебуваю. А хто в МАГАТЕ очолює питання безпеки? Не російський представник? Так, там є департамент, він заступник Росі. Чудаков. Так,
Але українська сторона попередила, щоб в складі експертів не було громадян Росії, але є агенти впливу, є країни, які, на яких Росія впливає. І це важко перевірити, і навіть розвідкам. Хоча українська сторона має право узгоджувати персональний склад місії. І тому 5 нових принципів, які насправді до ядерної традиційної безпеки в прямому сенсі не мають відношення, да? Вони не будуть виконуватися Росією. І це було ясно на засіданні Ради безпеки. Бо Росія заявила, жодних військових, жодних важкої техніки, жодної артилерії, танків, боєкомплектів, вибухівки немає. Ми все виконуємо, міжнародне зобов'язання та норми російського законодавства в сфері використання ядерної енергії. Українська сторона заявила, що беремо до уваги, але ми наполягаємо на деокупації, на передачу під контроль компетентним органам України над ЗАЕС і таке інше, що це треба резолюцію Ради керуючих МАГАТЕ, засідання яке зараз йде у Відні. Але вже 3 резолюції Ради керуючих прийняла, жодної реакції. Тому місія має бути завершена МАГАТЕ, бо не треба підвергати ризику життя експертів. Але наступний інцидент, я надіюсь, що не буде, але впевнена, що буде. На ЗАЕС. Ну, принаймні, варіанти, я зрозумів, що зараз безпосередньо цих проблем, про які раніше говорили, охолодження, їх так немає, а основна проблема зовсім в іншій площині лежить. І я, з вашого дозволу, кілька слів скажу от по міжнародному аспекту. Ну, по-перше, що я спостерігаю, що ми спостерігаємо за вже досить довгий період. Розмови переводяться в теми, які є похідними від базового питання порушення статуту ООН, агресії і вторгнення Росії на територію України. Намагаються знайти якісь рішення в період війни. Шукають, як вчора було на Радбезі ООН, якихось формул дві сторони. І мене це дуже насторожує, тому що насправді ми відходимо від основної проблеми військового захоплення там, ядерного об'єкту, тобто під час окупації. Що би не говорили, це вибухівка є, вибухівки немає, де вона лежить, коли її привезли. Це жахлива ситуація, тому що тут є неконтрольований процес. Як ви сказали, МАГАТЕ цього не спроможна зробити. МАГАТЕ власної функції дещо інші. Да? В них там звужені функції, якщо вже так бути чесними. Але насправді дивують підтримка, я скажу свою точку зору. Часто це йде в наративах російських. Давайте підключимо до російської мережі українську станцію. Говориться про це. І Гроссі підтримує це. А ми ж розуміємо, що це може бути шантаж. Один блок, який в гарячому режимі може вмикатися, вимикатися, що дає небезпеку грандіозну. Це шантаж. Я думаю, основна лінія Росії, ми її вже побачили. Треба закривати очі, ми її бачимо. Це підняття ескалації, демонстрація готовності Путіним іти до кінця, як вони кажуть. Ну, я думаю, що якраз цей кінець – це застосування техногенної катастрофи на ядерні об'єкти. Я собі не уявляю інші там рівні, але цей рівень я собі дуже добре уявляю. І я дуже дивуюсь, чому тиждень назад, коли була заява пряма очільника Росії, цитати є, де він відкритим текстом сказав про застосування там брудної, чогось брудного на Запорізькій станції, він сказав, що да, ми будемо це використовувати для того, щоб натиснути, як він сказав, на ваше громадянське населення. І не бачити цього, мені здається, тут проблема перейшла в іншу стадію. Я погоджуюсь, що це інша стадія російської війни проти України. І методів реагування на неї ще немає консолідованих.
Ми бачимо по сьогоднішньому засіданню Радбезу ООН недостатність координації, оперативності дій. Треба визнати, що російська пропагандистська машина, вона вже відпрацювала, ну, да, брехливу позицію, але ця позиція дуже допоміжна для тих країн, які не хочуть визнавати факт, що Росія починає переходити, ну тут я, може, скажу трошки м'якше, аналогічно зброї масового знищення. Але те, що вони порушують перший протокол до Женевської конвенції, 56 статтю, 15 статтю 2 протоколу, це воєнні злочини, це очевидно. І я хочу наголосити, що навіть сам факт мінування, що підтверджено, навіть вони не, я про Каховську ГЕС, це вже воєнний злочин. Не те, що там вони далі підірвали, тобто це вже воєнний злочин. І всіми силами треба робити так, щоб контроль над такими об'єктами перейшов до спеціалістів, які можуть в спокійному, нестресовому стані забезпечувати ядерну безпеку. Я не уявляю собі, як ті люди працюють, українці, на цій станції, але я прекрасно розумію, що Росія не буде зупинятися в цій ситуації вже не перед чим, що вона і демонструє. Як мінімізувати ці загрози? Очевидно, перше, що потрібно, сконсолідувати позицію всіх ключових гравців, які виступають за нерозповсюдження ядерної зброї, яким не потрібно, щоб Росія махала ядерною дубиною. Минулого року, коли такі розмахування були, ми ж розуміємо, відбулись там закулісні розмови, і перестали називати використання ядерної зброї як аргумент. Зараз знову починається така ж сама хвиля. Ідея, що можна щось там тіньовим чином проговорити і переконати Путіна, я думаю, хибна ідея. Навпаки, треба зараз говорити правду, що без того, щоб вийшли окупаційні війська, техніка з об'єктів інфраструктурних, які є, такі як станція, тут не тільки така, ми ж бачимо цей гідроелектростанції, ми бачимо, я знаю, Юрій Іванович говорив і раніше, скільки об'єктів у нас таких небезпечних в тій частині України. І вони без контролю. Ми взагалі не знаємо, що відбулося в тих шахтах, де в свій час в Радянському Союзі були вибухи, робили, ну, випробування ядерної зброї. Тобто нічого цього нам не відомо, Росія це все закриває, тому ми всі розуміємо, якнайшвидше деокупація території України – це не те, що найкращий спосіб, це єдиний спосіб, який ефективно дає, чи дає якийсь ефективний контроль за ситуацією в сфері екологічної безпеки, ядерної безпеки і інших сферах. І мені здається, зараз акцентів таких немає. Нема навіть одного голосу, це вже трохи технічний аспект, але мене насторожує, що від України, ну, на сьогодні, хоча ці події йдуть дуже динамічно, ми розуміємо, що російська сторона знала час, коли це буде зроблено, і вона знала, як робити подальші інформаційні кроки. Але тим не менше, координація, оперативність, ефективність роботи наших структур причетних має бути доведена до іншого рівня. Інакше ми програли. Ми вчора точно не виграли засідання Радбезу ООН, попри допомогу наших партнерів, але тим не менше, ми розуміємо, що факти, докази і все інше мало би бути у наших всіх партнерів швидко. Ми мали би зробити це так, як попередні засідання. В цей раз не все було так чітко і гладко. Не можна, маючи в 3 години ночі чи 2.50 підрив, до ранку чекати, поки щось буде відбуватись. Для мене це не, ну, ситуація, яку не можна допускати. Наше міністерство і Міністерство закордонних справ має повноваження звертатись напряму. Не треба очікувати всі погодження на Банковій, треба діяти оперативно. Ті ж самі наші посольства почали виставляти інформацію тільки з наступного дня, з обіду, а деякі аж до вечора нічого не повідомляли Світовому співтовариству. Це неправильна абсолютно логіка. В сьогоднішньому світі хто перший заявив позицію, має велику перевагу.
Тому треба собі це мати на увазі. Ця сторінка ще не перегорнута. До речі, як вона закінчиться, від цього дуже багато залежить, що буде робити Путін і Росія далі. Тепер ще один момент, реалістичність того, що я кажу, що деокупація території, очевидно, ну і звільнення цих об'єктів. Я думаю, що треба ставити питання в публічній площині дуже різко. Я вважаю, що якщо Китай, якщо Індія, ну, ядерні держави, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, не ядерні, але які, я так розумію, ядерні. Ядерні АЕС має. АЕС має. Я маю на увазі, що вони теж в свій час бойові там заряди робили, але так вони можуть робити. Якщо ці країни, які в БРІКС з Росією, не скажуть свого слова зараз проти того, що відкривається ця скринька Пандори, яка їм не вигідна, на мій погляд, в середньостроковій перспективі. Якщо вони, ну, скажуть своє слово, я не кажу, це тільки може бути публічно, може бути рішеннями, тоді світ буде під величезною загрозою розхитування ситуації, використання цих аргументів техногенних катастроф на ядерних об'єктах в майбутньому. І, ну, треба Україні треба ставити питання, я думаю, що реально підвищувати ці ставки, тому що таке враження, що ми йдемо за терористами. Світ іде в реагування. Треба зробити крок вперед. Інакше потім, коли ризики зростають зараз, і вони можуть дійсно зрости максимально, потім вже не буде часу реагувати відповідним чином. Ну, один момент зрозумілий для всіх, що єдиний спосіб – це результати на фронті. Без цього, на жаль, міжнародна система виявила себе повним банкрутом в плані реагування на такі загрози. І я погоджуюсь, можливо, тут Ігор Іванович з більшим досвідом дав таку МАГАТЕ можливості, а мені здається, що ці всі ігри під час катастроф, вони відволікають тільки увагу. Треба поставити питання Руба. МАГАТЕ вже закінчував. Все, що воно могло зробити, МАГАТЕ зробило. Тепер треба іншу консолідовану позицію всіх країн, і ядерних, ну і в тому числі тих, яких я назвав, для того, щоб унеможливити катастрофу. Ну і ще є моменти, які далі ми побачимо. В принципі, ми розуміємо, що все це ще має певний позитивний аспект. Розуміння Росією на найвищому рівні, неспроможності тримати окупацію військовими засобами. Тобто це сигнал, що вони бачать, що можливості України і сил оборони, Збройних сил України такі, що можуть бути повністю вони викинуті з української території, включно з Криму. І те, що вони роблять деякі заходи, які точно не свідчать про їх бажання розвивати ті території, які вони окупували, це вже для мене однозначне свідчення, що вони тепер думають про інші сценарії. Допускають, на жаль, і сценарій випаленої землі, руйнування після того, як вони будуть виходити. І тут для нас великий виклик знову. Якими засобами не допустити чи мінімізувати наслідки. Треба бути готовими, і це реальна історія до того, що ми можемо побачити наступні техногенні події, інциденти, і можемо їх побачити на території Криму, на території Сходу, Півдня України, і треба знати вже зараз, як реагувати на такі речі в майбутньому. Світ став звикати до російської війни проти України. Мене насторожує те, що навіть language, тобто мова оцінок, вона не відповідає тому рівню загроз, який зараз створено у світі. Тому це в міжнародному плані. Якщо говорити в Україні, мені здається, треба знайти правильний баланс між того, щоб не допустити дійсно якось стресової реакції суспільства, але треба правду говорити правдиво.
І якщо ми говоримо про Запорізьку станцію, то, мабуть, певний інструктаж мінімальний чи прогноз розвитку, теоретично розвитку ситуації, треба люди, щоб були готові до цього, щоб вони були готові реагувати. За своїм досвідом ми знаємо, що ми навіть от бомбосховища нещодавно шукали, де вони відкриті чи закриті. Треба все-таки краще перестрахуватись, краще бути більше готовими, ніж бути не готовими до цього. І в цьому плані треба звернути увагу влади на постачання питної води, на забезпечення якихось запасів певних регіонів для реагування на такі от техногенні катастрофи, поки не буде додаткової допомоги. На цьому я зупинюсь, а хотів би ще уточнити деякі моменти і деталі. Який взагалі правильний термін підібрати до того, до тих речей, які робить Росія зараз? Тому у нас звучить екоцид, терористи, воєнні злочинці, агресори, ну, в даному випадку агресори, ясно, це загальне. Але оці от моменти, що ми маємо говорити, відповідно там до міжнародних документів, і у нас, ми знаємо, що якщо є грабіж, там в кримінальному праві, це грабіж. Якщо крадіжка, крадіжка. Що тут, як правильно назвати те, що ми бачимо, що це за дії, як ви би пропонували їх називати всім одним голосом? Все треба брати із норм міжнародного права. І щодо дефініції, як називати ту чи іншу подію, і щодо того, як називати російську війну на території України. Отже, базовим є тут, як ви знаєте, статут Організації Об'єднаних Націй. І коли Росія анексувала Крим, то це вже був акт агресії, згідно статуту ООН. І українська влада повинна була говорити про те, що Росія розпочала війну проти України і звертатися до світу із вимогою надати Україні необхідну допомогу у здійсненні самооборони. Це ви знаєте? Ну, так і було зроблено. Ну, тут я, пане Валерію, не можу погодитися, бо у нас назвали російську агресію АТО, а не агресію. І із-за цього російська агресія поступово трансформувалася в нормандському форматі і так званому мінському процесі у громадянську війну на сході України. Це ви чудово знаєте ці речі. Тому, повертаючись до сьогодення, треба виходити із саме таких дефініцій, які дають міжнародне право. Отже, Росія здійснює агресію. Але елементами цієї агресії є те, що ніколи світ не переживав. Перше – це ядерний тероризм, про що ми вже говорили. Цього ніколи у світі не було. Жодна країна не дозволяла собі займатися ядерним тероризмом. І те, що тепер після такої практики, яку застосувала Росія в Україні, я не виключаю, що терористи почнуть атакувати ядерні об'єкти по всьому світу. Я думаю, що це абсолютно реалістичні подальші сценарії. Друге, що Росія застосувала зброю масового знищення бомбардуванням чи знищенням Каховського гідровузла із водосховищем. Це зброя масового знищення. Якщо зараз Захід, саме не, ну, в першу чергу українська влада, в першу чергу. Тут я з вами повністю погоджуюся, що оголосивши на весь світ, що в жовтні місяці минулого року, що Росія готується до підриву дамби і Каховського гідровузла, а де план заходів? От ви абсолютно правильно кажете, чому наші посольства оголосили після російських абсолютно чіткої інформаційної атаки, що це зробила Україна, що це і так далі, і тому подібне. Ми в цьому плані повинні навпаки бути попереду Росії, тому що ми приблизно знаємо, ну, от пані Ольга щойно сказала, Росія готує на Запорізькій атомній станції або важку радіаційну аварію з підривом сховищ, де відпрацьоване паливо, або, упаси Господи, ядерну аварію, де блоки будуть підриватися. Тому чого українська влада уже не готує сценарії, і в першу чергу інформаційні, як
упереджувати ці речі. Тепер по остаточним, так би мовити, дефініціям того, що було. Загалом Росія, треба також про це говорити, принаймні на Радбезі ООН, порушила всі мислимі, немислимі міжнародні угоди, підписантом яких вона є. Починаючи, якщо говорити вже про ядерну безпеку від Будапештського меморандуму, попри те, що його називають, що це не гарантія безпеки, а лише запевнення безпеки, неважливо. Зверніть увагу на те, як Медведєв говорив про Будапештський меморандум. Ми не давали гарантії безпеки. Ми нічого в Україні не зобов'язані в плані безпеки. Тепер зверніть увагу на початок агресії Росії проти України, захоплення Криму. Що Путін сказав про зелених чоловічків? Їх там нет. Через місяць він каже, ні, вони таки там були. Тепер друге, що я хочу сказати, що Путін обіцяв Байдену буквально за 2 тижні до наступу? Та ні, це маневри, це навчання, ніякої загрози немає. Я вам гарантую, що жодної загрози, тим більше масштабного втручання немає. Було таке, пане Валерію? Було. Чого оці факти про те, що Росія робить в плані інформаційної війни проти України, не тільки такої страшної, але й інформаційної. Бо це б світу очі відкривало на сутність російського режиму, російського божевільного так званого президента, диктатора. Тоді набагато простіше нам було проводити рішення і в Радбезі ООН, і на Генасамблеї ООН, і в МАГАТЕ. Я не чув жодного комплексної заяви з боку МЗС України, Енергоатому України, Держатомнагляду України щодо того, що має зробити МАГАТЕ в контексті ядерного тероризму Росії. Коли захопили Чорнобильську станцію і заява Гросі, що радіаційний фон на Чорнобилі нормально, отже, все окей, все окей. І ні слова про ядерний тероризм, то вже в той же день Енергоатом, Держатомрегулювання і МЗС разом повинні були зробити, виходячи із статуту МАГАТЕ, все, що повинен робити пан Гросі і що повинен робити МАГАТЕ, починаючи від Ради керівників МАГАТЕ, Генасамблеї МАГАТЕ, які резолюції, які все це мало робити українська влада і відповідні посадовці. Такої політики більше ніж за рік війни і позиції з боку української влади я не бачив, на превеликий жаль. Тому говорити про те, як і що робить Росія, в першу чергу треба, виходячи із міжнародно-правових документів, тим більше, що підписантами є Росія. І друге, що у плані того, що треба говорити. Знаєте, ми пережили Чорнобильську катастрофу, страшну, яка показала абсолютну безпорадність навіть колишнього там цього монстра, який називався Радянський Союз, із його інструкціями, де все передбачено, де-те-те-те. Повна безпорадність. Але маючи досвід такої катастрофи, сьогодні не акцентувати увагу в тому, що які сценарії можуть бути в зоні ризику від вибуху на Запорізькій атомній станції, це вже злочин. Це вже злочин посадовий, я в якому сенсі кажу. Та вже всі люди повинні знати, принаймні в Україні, що і як треба робити, і не тільки куди там бігти, а які там превентивні заходи, той же йодифікація, якої не було зроблено після Чорнобильського вибуху, бо не було, власне кажучи, цих пігулок для того, щоб щитовидку захищати. Знову ж таки, це приховування, знаєте, страусина політика. Голову під крило, я нічого не бачу, нічого не чую, нічого не знаю. Тому те, що відбувається при нічних бомбардуваннях Києва і ця безпорадність щодо бомбосховищ, як ви згадали, це, знаєте, це такі собі речі. А те, що може відбутися в Україні із найбільшою в Європі атомною станцією і тими наслідками, то тут треба на весь світ волати про ризики, і не тільки для України. Я особливо на цьому хочу наголосити. Чорнобильська хмара піднялася після вибуху на 11 кілометрів і тричі обігнула земну кулю. І там, де випадали радіоактивні опади, там залишилося колосальне забруднення радіоактивне. Вибухи, ну, на прикладі Фукусіми, на Запорізькій атомній станції 6 вибухів реакторів, апокаліпсис, ядерний апокаліпсис. Чого про це не говорити? Чого не говорити і з трибуни МАГАТЕ, і з трибуни Організації Об'єднаних Націй, і на Радбезі? Чого не говорити про такі речі? Ну, хіба там, перепрошую, в африканській країні, яка
переживає економічні труднощі і не має там що їсти. І тільки вся акцентація на темі українського зерна. Звичайно, що ми не до цього, але ж є ядерні країни, є країни, які використовують ядерну енергію. Чому Україна не ставить так жорстко всі ці питання? І останній штрих, що робити? Знаєте, я не вірю ніякі там зусилля міжнародної спільноти, базованих на діяльності цих міжнародних безпекових організацій, бо вони вже показали свою ніяковість, так як колись Ліга націй перед Другою світовою війною. Вони не дієві, тому що вони повністю корумповані Росією. Росія має контрольний вплив голосів як в МАГАТЕ, так і в ООН, тим більше в Радбезі. Вона контролює секретаріати цих організацій і традиційно займається корумпуванням, тобто поширенням своїх впливів через корупцію. Це відомі факти. Але на це заплющують очі. Я вірю тільки в одне – у силу Збройних сил України. І сьогоднішня чи вчорашня подія повинна нашу владу знову активізувати роботу щодо надання Україні всіх типів озброєнь, які необхідні для того, щоб контрнаступ не просто був успішний, контрнаступ, щоб завершився тотальним звільненням усіх окупованих територій. Причому блискавичним. Як тільки українські війська здатні будуть дійти з Запоріжжя до Васильівки, а це всього-навсього там 60 кілометрів, росіяни все кинуть. І забудуть навіть про підрив. Вони будуть тікати, вони будуть спасати свою шкуру. Тому тільки такими методами примусу агресора до миру можна убезпечити і Україну, і світ від ядерної катастрофи. Дякую, Юрій Іванович. Я тільки скажу два слова. В принципі, рівень, можливо, Ольга Павловна більше про це скаже, є ж різні сценарії, навіть використання ядерного об'єкту Запорізької станції. Ви сказали там про підрив там, 6 реакторів. Може бути і інший якби сценарій. Але при тому я констатую, що за своїм досвідом український кризовий медіа-центр, де я маю честь бути головою управління, ще за рік до повномасштабного вторгнення зробили разом з центром урядовим буклет, як реагувати от на бомбардування, на загрози ці. Я вам скажу, нікого не цікавило. В перший день, 25-го, всі скачують в електронному, всі кинулись робити. Ну, це треба і до людей ще звертатись. Не треба панікувати, треба бути спокійно підготовленим до якихось подій. І згадайте 24 число, тобто минулого року. У нас має бути все-таки якийсь мінімальний запас води, мінімальний запас якоїсь там їжі. Тобто хоча б елементарний, якийсь одяг, щоб був, щоб можна було би накинути його. Тобто транспорт був готовий до переміщення, якщо є в кого особисто. Тобто багато таких речей. Ми зараз цю роботу будемо також продовжувати, тому що я з вами погоджуюсь, краще підготуватись. Пам'ятаючи Чорнобильську катастрофу і реакцію людей, свою реакцію, ми прекрасно розуміємо, що в разі підготовки все було набагато по-іншому і в разі правдивої розмови з людьми. Так що, да, тобто я прибічник все-таки говорити, по-перше, говорити правду, по-друге, готуватись до ризиків більше навіть, якщо навіть ці ризики не відбудуться. Але ключове питання залишається, воно залишається. І ви дали відповідь на нього. Деокупація якогось швидше території. Але ми не маємо відповіді далі, все рівно. Деокупація території – це вже 60 кілометрів для військ – це величезний шлях. Дай Боже, щоб так зірки зійшли, щоб це було так само швидко, маневрено, як це було, ми бачили, під Харковом, як це було під Херсоном. Дуже, дуже хочемо, щоб так відбулося. Але розуміємо, що Росія в такому стані вже вседозволеності, вона нікуди не дінеться зразу після деокупації. І ті ж самі загрози об'єктам, обстріли з своєї території через кордон, ракетні удари, це все залишається відкритими питаннями. Тому я на цьому зупинюся, але, наприклад, одне скажу.
коли були постійні удари по інфраструктурі енергетичній, тоді ми ж побачили, що краще закрити в шелтер, ну, тобто прикрити ці трансформатори. От мені цікаво, зима там скоро, чи така робота все-таки приходить, ну, що це треба робити не для того, щоб там кожен реагувати зразу, а превентивно деякі речі. І от все-таки, Ольга Павловна, хотів спитати, сценарій – це єдиний такий, ну, ми говоримо гіпотетично про ризики, підрив блоків. Чи є інші способи, ну, не підказуючи ворогу, але рівні є інші загроз використання цього ядерного об'єкту для шантажу? Ну, безумовно. Відомо, що про це Гросі пише, що треба резервну лінію з Запорізької теплової станції. Ця лінія тягнеться Росією від російської енергосистеми через Мелітополь, Молочан, 330 вольт. 1 березня лінія Запорізької ТЕС феросплавна, що з'єднана з об'єднаною енергосистемою, була пошкоджена. І вони, окупанти, не дають можливості відремонтувати, відновити цю лінію. Це, ну, спланована акція. Вони тягнуть свою. І от днями цей процес має бути закінчений. Тобто вони пошкодять лінію 750 кВт, що з'єднує ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України під станцією Дніпро, перепідключить для власних потреб ЗАЕС через цю лінію, включить енергоблок номер 5 на потужність, виключить. І будуть шантажувати з новими, так сказати, силами. Інший варіант. Грузі вчора вечором, він же не дарма написав звернення, щоб ставок охолоджувач оберігали, забезпечували безпеку, бо не виключно, що там все заміновано, берег Дніпра, навколо ЗАЕС, вже детонація мін через те, що там рухалися тварини, детонація мін на майданчику 12 квітня поряд з маршзалом номер 4. Там же є вогневі позиції, там є важка техніка, боєкомплекти, тому випадкова детонація може бути, що може шкоди принести великий. Тобто не обов'язково мінувати реактор. Можна замінувати, я не знаю, що замінувати, щоб, наприклад, вода для охолодження не постачалась. Ну, на цьому зупинимося з варіантами, тільки так, розуміємо, що є різні способи ядерного шантажу. І важливий момент. Аварійне реагування, кризова готовність на ЗАЕС повністю, значить, зруйнована з моменту окупації, оскільки немає місцевих органів влади, які тренуються, там СБУ, МВС, там Мінздрав наш, Державна служба надзвичайних ситуацій, які реагують на це тренування, проводились. І тому, що робити населенню Енергодара в такому випадку, невідомо. Хоча в п'ятницю приїздила до Енергодара дама, яка очолює Федеральне медико-біологічне агенцію. Третє управління Мінздраву СРСР. Це так, що 10 коек на випадок радіаційної аварії. Це теж підготовка, так, інформаційна, що нове обладнання і тренування якісь були. Вимірювали радіаційний фон і таке інше. Це на минулому тижні це було. Але я хочу підтримати, Юрій Іванович, що така поведінка Росії, вона вплине на майбутнє ядерної енергетики в світі. Не тільки з точки зору ядерного тероризму, а багато держав будуть думати, о, а що так можна було? Оце захватити ядерний об'єкт без наслідків? Тому навіщо нам АЕС? Хоча АЕС, як технологія низьковуглецева, вона допомагає виконувати цілі Паризької угоди щодо зміни клімату. Ну, на цьому я б хотіла б завершити. Дякую. Ну, власне, мабуть, головні акценти розставили. Буду підводити підсумки. Що зрозуміло з того, що сказали фахівці високого рівня?
Перше, зрозуміло, що новий етап і використання вже, ну, шантаж чи вже використання аналогічних зброї масового знищення. Так. Значить, елементів зброї масового знищення. Тепер стосовно того, що тільки що пані Кшана сказала, оцей приїзд керівника профільної федеральної агенції. Я нагадаю, не будемо забувати приїзд минулого року після аудієнції у Путіна, приїзд її на схід України з відповідними автомобілями, які закриті, але зрозуміло, що вони пристосовані для реагування на використання зброї масового знищення, як кажуть в Росії, ураження, зброї масового знищення. Це колишнє в Радянському Союзі третє управління Минздрава СРСР створено для того, щоб реагувати на наслідки застосування, ну, не тільки ядерної, хімічної, да. Спроби підготовки таких речей були в Маріуполі. Ми це знаємо. Тобто навіть говорять про те, що вони провели відповідні, навіть не тільки підготовку, а певні випробування, але не пішли там далеко вперед з цим. Присутність цієї ж людини свідчить про, принаймні, сигнали, які посилає Росія назовні, про готовність продовжувати застосовувати не тільки шантаж, але реально застосувати ядерний об'єкт для таких цілей. Минулого року, коли було, я нагадаю, і хочу сказати сьогодні всім громадянам, я не бачу зараз прямої загрози застосування Росії там балістичних носіїв для ядерної зброї, або навіть зараз там тактичної ядерної зброї. Про це розмова серйозно відбулася. Розмови про техногенні катастрофи з ядерними об'єктами, таке враження, що всі дуже розгублені зараз. Навіть видно по представникам країн, вони не сформували реагування і позиції. Я сподіваюся, що зараз проходить аналіз ситуації, як було сказано президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, Ріші Сунак сказав, прем'єр-міністр, проходить аналіз ситуації і буде сконсолідована позиція реакції, тому що реакція зараз потрібна максимального рівня. Інакше наступні кроки будуть задіяні. Не хотілося б підігравати в цілях російських і Путіна підняти ескалацію. Ми таким чином, говорячи про небезпеки, ми тут дещо даємо пас і в цей напрям. Ми це розуміємо. Але я думаю, в даному випадку гра їх зрозуміла. Нам потрібно контрзасоби, контргру. Яким чином це робити і яким чином, який застосовувати дефініції правильні, те, що стосується, і які засоби реагування. Засоби реагування мають бути відповідні рівню загроз. Тобто я дуже сподіваюся, що це буде осмислено. І друге, те, що говорив, інформаційна робота. Не може бути так, що в таких випадках, а вони, як завжди, стаються неочікувано, має бути канал отримання міжнародними структурами публічної інформації. Не може бути президент України Володимир Зеленський, постійно його там Твіттер чи соціальні мережі, єдиним каналом для журналістів зарубіжних. Тобто ми дивуємося, чому журналісти пишуть по-різному про ситуацію. Та тому, що у нас немає одного офіційного представника, ну це може бути речник президента, як в інших країнах, це може бути офіційна особа, яка відповідає за, ну, по закону, таємність інформації, допуск, доступ, що вона відповідає, вона підлягає всьому регулюванню антикорупційному і таке інше. Тобто треба закінчити з цим аматорством 15 глашатаїв, що відбувається з ядерною безпекою. Ну, я просто, мене це емоційно, я вже не втримуюсь, тому що я розумію, можна гратись з настроями суспільства, але точно не з такими питаннями тонкими. Треба, щоб ми не втратили довіру партнерів. Тому що довіра, особливо в таких деталях, це ключове зараз.
Вони мають від нас, якщо чують наше пояснення, довіряти цьому, бо інколи неможливо дуже швидко відреагувати. Тому у нас є багато що робити. Треба повернутися дійсно до планів, попереднього планування, реагування, сценаріїв реагування. Я розумію, що можуть сказати, що це робиться, да? Тобто просто не публічно. Але давайте чесно, ну, ми дещо знаємо, що робиться, що не робиться, але крім того, є і публічна частина цієї всієї історії. А в публічній частині ми бачимо, що координація міжвідомча, вона не така, як потрібно в умовах війни, в умовах ядерних загроз, в умовах, коли ескалація піднімається на новий рівень. Втоми бюрократичного апарату і політиків не повинно бути. Ну і суспільства, очевидно. Інакше ризики зростають загалом по самій війні. Але я впевнений, висновки будуть зроблені. Назовні хочеться дійсно побажати і нашим партнерам, і нашим так званим нейтральним посередникам реалістичності мислення, розуміння, що зараз той етап, де можна ще зупинити і катастрофи, і російську спробу зруйнувати весь світовий порядок, але це треба робити зараз. І дійсно, інколи нас це дратує, те, що відбувається назовні, що дуже повільно вся ця машина розвертається, але треба розуміти, що і доля наших зусиль тут величезна. Тобто, якщо ми працюємо єдиним голосом, наполегливо, впевнено, і досягаємо результатів від президента України до громадянина України, то тоді і партнери можуть змінювати свою позицію. Ну, це всі знають, але хотілося б, щоб це було ще інструментарієм постійної роботи наших відповідальних структур. І хотів би також, щоб наша офіційна влада не забувала, що у них є можливість не просто приймати рішення групою людей, ну, які на сьогодні наділені владними повноваженнями, вони можуть звернутися до експертів, які пройшли величезний шлях, а як відомо, нічого нового в світі не буває, тобто реакція може бути з досвіду застосована. Тому я дуже радив би звертатися до українських експертів, і вони точно захищають українські національні інтереси за такими порадами. Не нехтувати думкою різних людей. Тому що тим, що ми стикаємося зараз, це нове. Такого не застосовувалось у світі. І тут потрібна, і навіть я би сказав те, що ми сьогодні зробили, більш відкрита публічна дискусія. Можливо, ми не відкрили всіх деталей, і це правильно, мабуть. Але все-таки тональність, мені здається, має бути, на нашу думку, от така, як ми погодились спільно, все-таки ризики зараз недооцінюються, і реагування має бути підсилено на ці ризики. Дякую за увагу, дякую за переклад іноземними мовами. Ми також надішлемо цю відеовижимку різними мовами в багатьох адресатах, десь 5,5 тисяч по всім країнам і в відповідальні структури. Сподіваюся, буде також внесок донесення правди про те, що відбувається, які наслідки, що треба робити. І сподіваюся, що реакція міжнародної аудиторії і також певний тиск на політичні рішення в своїх країнах також принесе користь для вирішення цих проблем. Дякую всім за увагу. Тримайтеся. Бажаю, щоб всі ці ризики були мінімізовані. До перемоги.